Попереду теплий сезон, і це означає, що багато хто вирушить в похід в гори, а для когось це буде перший похід. Походить, це така штука, для якої недостатньо просто бажання, ще потрібно відповідне спорядження. Першим походом туристи-початківці зіштовхуються з тим, що потрібно зібрати цілий список спорядження. Добре, коли бюджет дозволяє і можна просто заїхати в спеціалізований туристичний магазин і, порадившись з консультантом, придбати все, що вам потрібно. Проте, якщо бюджет обмежений, доводиться якось виходити з ситуації, на чомусь зекономити або від чогось відмовитись. В цьому відео ми дамо кілька порад, як зекономити на спорядженні так, щоб в поході ви про це не пошкодували. Перша порада – заплануйте свій похід влітку. І нехай це буде нескладний маршрут. Влітку вам знадобиться менше спорядження, а також більше речей можуть бути неспеціалізовані. Взимку використання неспеціалізованого спорядження може коштувати значно більше. Наприклад, влітку замість трекінгових штанів можна взяти будь-які інші з тих, що у вас вже є. Можливо, вам буде не так комфортно, але нічого страшного не станеться. А от взимку непідходящі штани можуть призвести до того, що ви промокнете, замерзнете, а це в свою чергу ризик для здоров'я і навіть життя. Думаю, думка зрозуміла. Друга порада – складіть список спорядження і розставте усе по пріоритету. Від найважливіших елементів спорядження до тих, без яких можна обійтись. Знаю, коли у вас нема в цьому досвіду зробити це не так просто, тому я вам трішечки допоможу. Перша частина списку спорядження буде виглядати наступним чином. Рюкзак, взуття, намет, спальник. Друга частина – це в нас захист від дощу, обладнання, на якому будете готувати їжу, і килимок. І в третій частині списку – все інше. До першої частини списку я відніс найважливіші елементи спорядження. Це не означає, що вони мають бути супердорогими, але вони мають бути якісними, зручними, надійними і головне – підходити під ваші задачі. Зосередьте основну частину вашого бюджету на цих елементах. Виберіть найкраще з того, що вписується в ваш бюджет. Або, як варіант, можна взяти щось в оренду. Краще взяти в оренду хороший рюкзак або намет, ніж купувати якесь барахло. Якщо хочете заощадити на цій частині списку, робіть це обережно і розумно, адже від цих елементів спорядження може залежати не лише ваш комфорт, а й здоров'я та безпека. В другій частині те спорядження, без якого в поході важко буде обійтись, проте, якщо бюджет обмежений, на ньому можна добре зекономити на користь спорядження з першої частини списку. Наприклад, замість дорогої мембраної куртки можна взяти пончо або навіть звичайний поліетиленовий дощовик. А замість надувного хорошого килимка можна взяти звичайний каремат. Пальник і казанок також можна обрати з недорогих, головне, щоб працював. Зекономивши на цих елементах спорядження, ви дещо втратите в комфорті, проте це ніяк не вплине на ваше здоров'я та безпеку. Третя частина списку – це ті речі, які при обмеженому бюджеті можна взагалі не купувати, а спробувати замінити тим, що у вас вже є. Наприклад, одяг, чашка, миска, ложка, ліхтарик і таке інше. Впевнений, у багатьох вдома знайдеться альтернатива. Запевняю, що спеціалізований одяг та аксесуари помітно впливають на комфорт в поході. Але знову ж таки, якщо бюджет дуже обмежений, не витрачайте гроші на те, що можна замінити, а витратьте їх, наприклад, на хороший рюкзак або хороші трекінгові черевики. Ось такий от принцип розподілення обмеженого бюджету можемо вам порадити. Якщо відео сподобалось, підтримайте канал лайком. На цьому ми закінчуємо. До зустрічі!